Друзі, всім доброго дня. Міні-агро Мукачево на зв'язку. Знімаємо відео для каналу Міні-агро Міні-трактор УА. Тема японські трактора. Ми знаходимося в місті Мукачеві Закарпатської області. Теж є японці, крім нових китайців. Зараз ми коротко пройдемося по моделям і новим цінам, які є на сьогодні. Значить, у нас стоять три малючка. Кубота Асті А13, 4800 доларів. 13 кінських сил з фрезою, повноприводний. Далі Янмар на 16 кінських сил, теж іде з ґрунтофрезою. Ціна зараз знижена, 5 тисяч доларів. Стан резини в хорошому стані, також фрези, все працює, всі органи керування. Значить, далі в нас Янмар 12-ка. Теж вони всі трьохциліндрові, всі повноприводні. Ось це Янмар малючок, він у нас зараз коштує 4900 доларів. Так, йдемо далі. Значить, по великим тракторам у нас є Кубота GL32 з кабіною, кабіна з кондиціонером. Також в комплекті йде ґрунтофреза. Так. Трактор у нас з реверсом, валовий двигун потужності 4-швидкісний, коробка механічна, звертаємо на це увагу. Також є органи управління задньою навіскою. Напрацювання у нас 1370 мотогодин. Звісно, є реверс. Ціна 12,5 тисячі доларів. Кубота GL320, наш наступний екземпляр. Трьохциліндровий на 32 кінських сили з реверсом, теж механічна коробка передач, два режими повищених, понижених, так само є органи управління задньою навіскою, все теж працює, швидкий розворот теж працює, недавно ми показували, але він до нас прийшов без фрези, ціна на сьогодні 9300 доларів. Далі у нас трошечки менш потужний GL221, він у нас йде на автоматі, теж з реверсом, теж має швидкий розворот, за цю опцію практично завжди питаються, чи вона присутня. Так, теж без фрези, напрацювання в нього 1532 мотогодини, органи управління навіскою теж присутні, все працює. По електриці теж все працює, світла, поворотники. Чудовий трактор, і зараз на нього знижена ціна, він був 7700 доларів, зараз 7400. 300 доларів ми зараз опустили, тому що це попередня партія. І у зв'язку з тим, що ми зараз очікуємо наступну партію тракторів, на ці трактора зараз йдуть знижки. І Kubota GL23. Значить, ціна, зразу кажу, тут хороша знижка, 7600 була, і зараз 7200, це найбільша знижка, ну тут трошки резина, хоч і протектор хороший, але є тріщини. Ну і 400 доларів ми скинули, щоб людина собі на майбутнє могла відкласти і резину нову купити з часом. 23 кінських сили, теж повноприводний, трьохциліндровий, теж з реверсом, напрацювання тут більше трохи, 2,5 тисячі мотогодин. Теж є два режими швидкостей, повищених і понижених. В комплекті також в цю суму входить і ґрунтофреза 1,50 з карданом. Ножі в хорошому стані, не треба міняти, всі цілі, не обломані, не зношені. Тож, друзі, тракторів є багато, буде ще більше. Кого цікавлять трактора Куботи, Янмар і Секі, або ви не побачили трактор, якого ви хочете зараз на відео, ви можете звернутися до нас, ми подивимося, що йде із наступних поставок, і вже забронювати, і трактор прийде саме до вас. Компанія Міні-агро Мукачево, відео для каналу Міні-трактор ОА. Дякуємо, що дивитеся наші YouTube-канали, і до зв'язку, до нових відео.